Друзі, дивіться, от такий нам мікрофончик прийшов. Зараз будемо робити розпаковку. Такого мікрофона Blue Yeti білий. Ось дивіться. Така коробочка. Так. Такий він має бути. Тут така попа у нього. Тут попа. Тут попа. А там також мільйона попа. Там також мільйона попа. Отут попа. Такий от Yeti мікрофон, дивіться, справжній Yeti. Американський. Чому який Yeti, який їсть котлет. Який любить. Ось, ми вже дістали його з коробки. Діти, кисло. Так, тут у нас є такий шнур. Це USB кабель, яким підключати його до комп'ютера, або планшета, або ноутбука, до будь-якого пристрою. А це от така є інструкція невеличка є в нього. О, скільки, скільки є ті. Так. О! Так, Любомире, ти так його не дістанеш. Думаєш, так просто ти його дістанеш? Такий мікрофончик. Холодний. Холодний. А тут такий. І важкий. А тут кнопки. Гаразд. Діставати. Відключати одного до комп'ютера! Такого! Відключати одного до такого комп'ютера! Ага. На потрібності. Так, у вас такого нема комп'ютера. Так. Ось він так виглядає. Наш красень. Тут можна зажимаємо його. Ти знаєш, вона? Давай. О, попа справжня! Попа справжня. Ракета. Це ракета. На ній мікрофон. Чому це ракета? Ну він так схожий на ракету, а не на мікрофон. Дивіться, який він гарний наш красень. Такий Blue Yeti. Чому не ракета? Ось такий він класний. Тут у нього ззаді, дивіться, є такі штучки. Можна підключати навушники, можна це для USB, а це для кріплення на штатив. Так, оце ззаді. Це де потім не батарея? Є всякі регулятори. Це регулятор гучності, це регулятор 4 режимів. Всі знають про ці режими, тому що це дуже популярний, крутий мікрофон. Так, і тут його лейба. Ну і, власне, цією кнопочкою можна вмикати, а цією перемикати гучність на навушниках. Так, тут є така крута підставочка у нього, самобутня, він дуже круто виглядає на столі біля комп'ютера, для всяких блогерів, відео. Він не схожий на ракету, він схожий на робота. На робота схожий, кажеш? Такий робот. Але тут, от тут його робот. Угу. А це голова така. Голова, так. Друзі, отакий Blue Yeti. Можна ще його потестити по звуку. А тут попа. Колись, можливо. А тут попа. Так, ось так і виглядає, дивіться. Крутий наш красний мікрофончик Blue Yeti. White. Так, кому сподобалась наша розпаковка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі. Па-па!